Журналісти, кореспонденти, редактори, оператори, випускові оператори, режисери монтажу, звукорежисери. Сьогодні, 16 листопада, усі працівники теле- та радіомовлення відзначають своє професійне свято. Свято встановили в Україні на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення та галузей зв'язку згідно з указом президента України про День працівників радіо, телебачення та зв'язку від 11 листопада 1994 року. Нині до журналістів та працівників сфері радіо долучилися телевізійники, представники інтернет-ЗМІ. Цей день відзначають і фахівці зв'язку, що забезпечують роботу телефонних мереж та інтернету. Йой! Вау! Та чи дивляться телевізор і чи слухають радіо місцеві жителі? Йдемо дізнаватися. Я дивлюся в студії. Ну та всі новості міста, і хороші, і погані всі були. Дивлюся час від часу обов'язково, бо дуже мені цікаві новини нашого краю. В частності, М-студіо дуже часто дивлюся, вечірній випуск новин. І слухаю Закарпаття Світ FM в автомобілі кожен раз. Я смотрю М-студіо. Я слухаю Закарпаття FM і Світ FM. М-студіо теж дивимося. Дуже подобається, хороший канал. Закарпаття FM, версія FM, шансон буває, радіо. Коли яке там вхопить, це такий слухай. Я дивлюся М-студіо. Та у професії журналіста часто буває таке, що люди категорично не хочуть йти на контакт. Пішу. Ласка, ні, я вибачаюся, я спішу на роботу. Дякую. Ну що ж, таке теж буває. Хоч нерідко і кореспонденти, журналісти зіштовхуються із небажанням говорити, із грубістю. Ця професія об'єднує людей, що борються за справедливість і чесність. Зі святом усіх працівників телерадіомовлення та зв'язку.